Вітаю вас на полиці Курела. Сьогодні ми будемо фарбувати дуже-дуже старого ельдара. Цей ільдар набагато старший за мене, навіть попри мій день народження, який в мене був нещодавно. Але, як ви знаєте, якщо щось старше, воно ніколи не стане молодше. Це так працює час. Тож. Почнемо з того, що пофарбуємо йому броню в темно-зелений, я використовував Caliban Green, і трохи розповім, чому я його взагалі фарбую. Я зайшов в Discord каналу Pizza Warkamer, один з моїх улюблених каналів з точки зору конверсії, і там в одному з каналів э, вирішили провести конкурс на фарбування ретро-мініатюрок на честь виходу BoltGun. У мене якраз був ось цей дарт, я вирішив, що його треба Фарбував я його досить швидко, тому що як зазвичай загубився трошки в часі, і дедлайн був якраз от вчора. Тепер, як ви можете бачити, що я наношу сірий контраст на плащ. Я планую робити його білим, але білий я вирішив робити під Сіро. То наступним. Етапом я наносив вже Даунстон і поступово висвітлював той сірий, який у мене вийшов, для того, щоб зробити його білим. Ну і трошки розповім про те, як цей Ельдар взагалі потрапив до мене. Ви давно, під час першої редакції КТ, я хотів зібрати Kill Team Ельдарів. І для цього мені потрібен був рейнджер. Але... Як ви можете старатись, знайти його було не так просто, і моє бажання придбати лише одну модельку, а не пачку для того, щоб в Катери у мене був лише один рейнджер, мене побороло і я знайшовся дуже старого щироктрейдерівського рейнджера 1988 року. Поки я це розповідав, я вже ще висвітлив. Сірий адміністратом Грей і перейшов на Вайтскар. Просто поступово, скульпт тут досить простий і зрозуміло, куди ще наносити як е хайлайт. Вийшов плачу десь так, але мені сподобалось, тому я знову взяв адміністратом Грей і Вайтскар і пройшовся по всіх тінях для того, щоб зробити переходи більш плавними і не таким отискими. Тут, знову ж таки, просто спокійно, поступово так от проходився по всіх впадинках, потім весь карм трохи збавляв переходи і вийшло, на мою думку, не так вже і погано. Наступним кроком я вирішив фарбувати чорний, і це, мабуть, єдина фарба не від ГВ, яку я використовував на цій мініті. Армії Пінтерівський Mad Black. Мені він дуже подобається. Він прям кльовий. Це одна з перших фарб армії які я спробував нещодавно. І наступним етапом я вже фарбував шкіру. Я хотів уникнути використання контрастів, але, знову ж таки, час, і бажання швидше закінчити його для конкурсу мене в цьому плані змінили. Далі я висвітлив зелений, просто додав Warpstone Glow і Moon Green для того, щоб воно виглядало яскравіше. І взагалі мені здається, що в старих мініатюрках дуже важливі ось такі яскраві переходи. Спокійненько так, поступово висвітлював, нічого особливого, всі ті самі три кольори, які зазвичай кому використовувати. Потім контраст я вирівнював кисло флеш, для того, щоб він виглядав менш контрастно і більш, я не знаю, просто обр... так охайніше і краще. І взяв, здається, флейт флеш, для того, щоб ще раз підкреслити всі газлі кути. На ці мініатюрці вони дуже легко читаються, і це мені прям сподобалось, коли я її фарбував. <плес> і ще залишилось дофарбувати усі ремінці, і інше це я вже робив рінок з хайдом. Потім кілька речей, які не обійшли у кадр, це висвітлення чорного ESHMG, висвітлення коричневого Скарк Брауном. Нанесокі металіків і кілька крапельок червоного на всі кристали. Ну і оформлення баз, яким я, чесно кажучи, дуже не задоволений. Вийшов ось такий ельдар. Подивимось, що вийде з конкурсом. Мені в цілому подобається, як він вийшов, але над базою є ще можливо, попрацю. Пам'ятайте, що терпіння та праця завжди дають результат, хто б вам що про це не казав. І гарна вам дня.